На календарі вівторок, 28 травня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Стабільна гривня – питання дефолту. Негода на Закарпатті – наслідки паводків. Весняні овочі, вітаміни чи нітрат. Занедбані дороги – в очікуванні ремонту. Президент Володимир Зеленський здійснив першу робочу поїздку на Луганщину, де оглянув позиції військових у Станиці Луганській і Щасті. Зазначається, що у Станиці Луганській Зеленський побував на передовій, зокрема у постах спостереження та бліндажах. Найближча позиція супротивника за 400 метрів, зауважують у прес-службі президента. Він оглянув побутові умови українських військових і заявив, що необхідно їх покращити. Умови для військових, які захищають Україну, повинні бути нормальними, сказав глава держави. Крім того, президент заслухав доповідь командувача операції Об'єднаних сил генерал-лейтенанта Олександра Сирського про ситуацію в районі проведення ООС. Народний депутат Нестор Шуфрич подав до ГПУ заяву про вчинення держзради екс-президентом Порошенком та колишнім секретарем РНБО Турчиновим. Про це заявив генпрокурор Юрій Луценко. Пан Шуфрич приніс у ГПУ заяву про скоєння Турчиновим і Порошенком злочину. За його заявою, вони посміли дати наказ військам стріляти у тих, хто окуповував нашу землю. А значить, мають відповісти, як він вважає, по статті 111 Кримінального кодексу «Це державна зрада», розповів Луценко. Генпрокурор зазначив, що вважає подання такої заяви Шуфричем проявом реванш. За його словами, заяви від представників режиму Януковича до правоохоронних органів є однією з причин, чому він не подав у відставку. У Львові в понеділок, 27 травня, активісти та учасники бойових дій вийшли на акцію протесту з вимогою відправити у відставку міського голову Львова Андрія Садового. Згідно інформації ЗМІ, відразу після початку акції Львівську міську раду закрили для відвідувачів, а вхід оточила муніципальна варта. Причину таких дій у ЛМР не коментують. Учасники акції протесту вимагають відправити у відставку не лише міського голову, але і його заступників. Активісти встановили перед приміщенням ратуші кілька наметів, де збираються знаходитись доти, поки Садовий не покине пост мера Львова. Активісти також встановили на площі біля ратуші манекен Андрія Садового, в якого з кишень вивалюються долари. Мер Львова Андрій Садовий вже прокоментував проект постанови про відставку, який готують депутати Львівської міської ради від БПП і «Свободи». Садовий зазначив, що поява цієї постанови – це спроби деяких політичних сил скористатися ситуацією в країні для досягнення власних цілей. Він додав, що переконаний, що громада Львова не дозволить дестабілізувати ситуацію в місті. Про це повідомляє на сайті Львівської міської ради. Нагадаємо, не пройшло і місяця після того, як «Самопоміч» покинув нардеп Єгор Соболєв разом із Семенченком. Як про вихід з неї заявили ще 5 нардепів. 8 травня народні депутати Вікторія Войціцька, Олександр Данченко, Іван Мірошниченко, Олена Сотник та Олександр Опанасенко вирішили вийти з партії об'єднання «Самопоміч». Вікторія Войціцька пояснила таке рішення. Причина у відсутності прозорих процесів та прийняття рішень в партії щодо втрати ідеологічного базису, щодо звалювання в популізм заради утримування політичного рейтингу та відсутності чіткої стратегії для України і бажання стати дійсно загальноукраїнською партією. Колишній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк відреагував на реакцію на слово «дефолт» команди президента Володимира Зеленського після заяви близького до президента олігарха Ігоря Коломойського. Про це 27 травня Яценюк написав у Фейсбуці. Україна була на межі дефолту у 2014 році. У державній казні було 108 тисяч гривень і 73 мільярди доларів боргів, які не я брав. Коли пішов із посади, то залишив у казні 90 мільярдів гривень і зменшив борги на 7 мільярдів доларів до 67 мільярдів, згадав Яценюк. Мій уряд провів реструктуризацію, списав частину боргів і відтермінував початок виплат на 4 роки. Цей термін спливає наприкінці цього року, додав він. Він також написав, що у зв'язку із достроковими парламентськими виборами та відставкою уряду програма МВФ де-факто зупинена, а нова програма може з'явитися тільки після виборів до Верховної Ради і формування нового кабінету міністрів. Яценюк вважає, що це станеться в кращому разі в кінці 2019 року. Дайте відповідь, як жити наступних 5 років, як забезпечити зростання економіки і доходів українських громадян. Звернувся він до нової влади. Зміцнення гривні українці спостерігали протягом травня, і вже у середині місяця офіційний курс НБУ знизився практично до 26 гривень за долар та до 29 гривень з гаком за євро. Проте вже починаючи з 20 травня валютні курси почали змінюватися не у кращу сторону по відношенню до національної валюти України. Чи вірять закарпатці у стабілізацію гривні та що з цього приводу думають фахівці, розкаже Ірина Ковальчук.
26 гривень 7 копійок за долар та 29 гривень 14 копійок за євро. Таких мінімальних співвідношень досягли найпопулярніші валюти світу до української гривні 20-22 травня 2019 року. А от до цього практично протягом місяця валютні курси щодня зменшувалися на кілька копійок, а подекуди і десятки копійок. Тимчасово, що буде рости пізніше десь до осені. Ну, тому що у нас тепер все так коливається. Нема такого стабільного, а із чого вона буде рости, якщо у нас економіка не росте. Як буде зростати економіка, тоді, можливо, і гривня зміцниться більше. Я думаю, то недовго має йти вниз. Обов'язково. Ну, то так місяць-два максимум. Ну, будемо надіятися, що це стабільність. І дав би Бог, щоб він іще упав, тоді би було взагалі чудово. І дуже є велика надія, що щось зміниться. Гривня зміниться щотижня. Про яку стабільність можу говорити? Подивіться на ціни на паливо і все зрозуміло буде. Ні, навряд ли. Що це буде? Інтересно. Стабільності немає. Фахівці втішних прогнозів теж не дають. Кажуть, сезонні валютні коливання – звичне явище для економіки, а зміцнення гривні – тимчасове. Поки тут роботи не буде, то думаю, що тимчасово. Відкрити фабрики, заводи, щоб люди мали де працювати, щоб діти, якщо закінчили тут, щоб мали де йти на роботу. А не всі виїжджають за кордон, діти виїжджають вчитися за кордон, бо тут немає стабільності. Стабільності в економіці не буває ніколи, коливання відбувається завжди. Все залежить від їх амплітуди, наскільки ці коливання є високими. Ну, більшість економістів пояснюють стабілізацію гривні тим, що пасхальні свята – це свята, на які приїхали багато заробітчан наших, і відповідно вони ввезли в країну великий обсяг валюти. Очікувати – це марні очікування. У підтвердження цього, станом на 27 травня 2019 року Нацбанк України встановив долар на рівні 26 гривень 47 копійок, а євро – майже 29 гривень 62 копійки. Тобто ріст курсу валют вже спостерігаємо п'ятий день поспіль. Варто нагадати, що у бюджеті на 2019 рік долар закладений на рівні 29 гривень 40 копійок. Протягом року експерти прогнозують коливання у діапазоні 28,5 до 31 гривні за долар США. Тож розраховувати на суттєве зміцнення гривні та стабілізацію економіки фахівці не радять. Принаймні, найближчим часом. Вчора, 27 травня, близько 15-ї години у місті Рахові на вулиці Богдана Хмельницького сталася дорожньо-транспортна пригода за участі малолітньої дитини. Про події поліції повідомили лікарі, до яких для надання медичної допомоги доставили потерпілого 3-річного хлопчика. Поліцейські встановили, що водій автомобіля Mitsubishi Pajero, 24-річний місцевий мешканець, скоїв наїзд на дитину. Зі слів кермувальника, пропускаючи зустрічний автотранспорт, водій іномарки не помітив хлопчика, який несподівано вибіг на дорогу із завантажівки. Постраждалу дитину доставили до місцевої лікарні, однак за кілька годин хлопчик помер. Водія освідчили, за кермом він перебував тверезим. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Машину затримано на спецмайданчик поліції. Обставини наїзду на дитину встановлюють слідчі. Проблема доріг на Закарпатті, як завжди, актуальна. Наші кореспонденти виїхали на проблемні ділянки вулиці Кооперативної в Мукачеві. Яка ситуація там та коли чекати ремонту – дивіться далі. Півметрові ями і такі ж напливи з асфальту, каміння і бруду впереміж. Це дорога, що проходить вздовж вулиці Кооперативна. Я з Європи, живу в Празі вже більше половини свого життя. Я шокірована. Я не маю слів, це ненормально, я такого вже так давно не бачила і взагалі ніде не бачила, де я не була. Я була в Єгипті, там бідна країна, такого нема. Я була просто по Європі всюди, ми часто їздимо, але такого нема, стидно. Місцеві кажуть, що дорогу не ремонтували вже більш ніж 10 років. Хвилі з асфальту подекуди сягають півметра. Ну і такої самої ширини ями теж не рідкість. Вже лише з посмішкою. Говорити вже нема про що. Машини приїжджають, значить, і до нас в навчальний заклад, і в навколишні, відповідно, підприємства, які тут знаходяться. Які? Біля нас знаходиться, відповідно, нова пошта, дуже навантажена, великі трейлери приїжджають до неї. Міська влада могла би забезпечити, оскільки податки, здається, надходять. Автомобіль як витримує такі перешкоди? Важко. Кредит не витримує при таких... Треба не ремонтувати постійно.
Страждають не тільки водії автомобілів, але й пішоходи. Особливо важко, кажуть вони, доводиться в період рясних дощів і під час сніготанення. Наш навчальний заклад знаходиться ось на вулиці Кооперативній, але, на жаль, ця дорога на сьогоднішньому етапі, я б сказала, в такому напіваварійному стані, а саме це стосується тих моментів, коли паводки, коли дощі. Немає водовідводів, є велике надмірне скупчення калюж, і якщо тут рухається транспорт, то відповідно є перешкоди для того, щоб попасти чи в навчальний заклад, чи взагалі рухатися по такій дорозі. Води дуже багато, пройти важко, особливо коли машини їздять, то обризкати можуть іноді. Ну так, пройдешся по воді, машина побризкає, помастиєш, йдеш по воді, носки мокрі, потім кросовки мокрі, як в тому училищі сидіти. Взагалі я йду в училище, болото все, де настрій пропадає. Такое. Йду, доходжу, воду, входу, тут все, де потім мокро, взагалі ніяк. Для працівників і студентів розташованого тут навчального закладу альтернативного шляху немає. І дуже би нам хотілося, щоб відповідно міська влада звернула увагу на оцю вулицю і в рамках відповідно тих інновацій, які вони тепер роблять по місту, ремонтуючи вулиці, привели в порядок і оцю нашу дорогу. Ну а поки що залишається терпіти, сподіватись і знову терпіти. Сьогодні дорожники засипають ями на проблемній ділянці Берегівської об'їзної в Мукачеві. На місці працює вантажівка та трактор, який розсуває суміш по дорозі. Ще влітку минулого року тут відремонтували невеликий відрізок траси, проте асфальт тут протримався лише 2 місяці. Додамо, що це не схоже на ремонт дороги, а тимчасове вирішення проблеми, про яку водії говорять вже дуже довгий час. 28 травня близько 1:00 ночі до поліції надійшло повідомлення про розбійний напад на АЗС, яка розташована в Ужгороді по вулиці Минайській. На місці події слідча оперативна група встановила, що до приміщення зайшов невідомий чоловік у чорній масці і, погрожуючи предметом схожим на гранату, викрав із каси гроші. 21-річного мешканця села Боржавське затримали, у підозрюваного вилучено речові докази. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 187 Кримінального кодексу України, тобто розбійний напад. Слідство у справі триває. Словак їхав на своєму «Фольксваген» у бік України та обрав зелену смугу. Прикордонники розповідають, вони вирішили відправити авто 36-річного чоловіка на поглиблену перевірку. У бардачку автомобіля було виявлено газовий пістолет «Зоракі» М96ТД калібру 9 мм та 6 набоїв до нього. Про даний факт було одразу проінформовано правоохоронців, пістолет та набої було вилучено встановленим порядком. Ужгородці, який знущався над старенькою матір'ю, притягнуть до відповідальності. Чоловіка доправили до Ужгородського відділку поліції для з'ясування всіх обставин. Як розповіли у патрульній поліції Закарпаття, повідомлення про побиття літньої жінки інспектори отримали вчора близько 11 години ранку. Прибувши на місце події, полісмени зустріли потерпілу жінку похилого віку, яка розповіла, що її син зухвало та систематично принижував її гідність. Перевіривши порушника по базі даних АРМОР, патрульні з'ясували, що ужгородця вже неодноразово карали за вчинення насильства у сім'ї. Тож чоловіка доправили до Ужгородського відділку поліції для з'ясування всіх обставин. Полісмени вбачають у діях ужгородця ознаки кримінального правопорушення. 55-річного громадянина Туреччини затримали вже біля кордону зі Словаччиною прикордонники відділу Великий Березний Чопського загону. У ході проведених заходів правоохоронці з'ясували, що іноземець нещодавно прибув до Києва літаком і, щоби потрапити до країн ЄС, не маючи усіх необхідних документів, вирішив піти на порушення. Стосовно затриманого прикордонники склали документи про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 204.1 КУПАП – незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Рішення у справі прийматиме суд. В Перечинському селі Тур'я-Поляна місцеві досі вріт або ж просто на автівках перепливають місцеву ріку, аби дістатись до своїх городів. Ще минулого тижня паводкова хвиля знесла тут 3 переправи. Потрохи рівень у річці спадає, та щоб відновити мости, потрібні час та кошти. Більше про наслідки великої води – далі у сюжеті. Велика вода в обійця прийшла вночі, розповідає пані Марія. Перед цим, каже жінка, цілий день з неба лилося, як з відра. Страшно вночі, ще 2 рази світло відключали. Ніч не видко, вода прибуває, то там то дерево, то посеред дерева вода. Дуже страшно. Хата пані Марії побудована зовсім поруч з місцевою рікою, тож завжди після тривалих опадів її рівень піднімається. Однак випадків, щоб вщент заливало двори, ще не було. Та ту ріка текла. Цим двором відкрили ворота нашим і тут
Тож так ворота відкривали, щоб вода протікала. Корову, порося вели таку воду, тоді далі до сусідів у хлів. Підвали у людей досі підтоплені, а от у дворах вода вже спала, залишивши після себе купи бруду. Але от падає все, там все полопало, все буде відвалювати. Всього в селі підтопило майже 60 будинків та 90 дворогосподарств. Вода була туди, але туди все йшло попід хати. Там все, але там летати хати, то все потопило, і вода була так по коліна у хатах. Шла поверх моста, а може була і не взяла, а то як почало дерева, біля річки відривати дерева, і як уперли, і то. І одне дерево, друге дерево, третє і четверте дерево, як ударило, і пішла вниз. Ще хорошо, що вона дуже швидко зайшла, що це не задержує на декілька днів, а так, якщо була декілька днів, то більше б шкода більше. Також вода знесла три переправи. Тож наразі є два варіанти перейти на інший берег – вбрід або ж на Овцівці. Щоб жінки могли подоїти на обід своїх курів, які пасуться по той бік річки, сільський голова щодня перевозить людей на власному авто. Приходиться возити, бо тут коров 70 коров, та на обід хто доїть, та переходять, та поки лавку не встановлено, та перевожу поки людей. Таким способом місцеві вже третій день переправляються через ріку. Збираємося всі в обід, щоб на одні години були, щоб могли коров подоїти. Но корови не будуть страдати у стайні цілий день через повінь. Три дні страдали. І так були вдома, і нам треба якось їх подоїти, привести у порядок. Потрохи рівень води у річці спадає, та щоб очистити двори, а також відновити мости, потрібні час та кошти. Синоптики знову прогнозом погоди не радують, а навпаки попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Зокрема, йдеться про сильні дощі, грози, град, а також підвищення рівнів води. Поки що про підтоплення говорити зарано, а тому продовжують слідкувати за ситуацією. Тож, коли іде очікувати ускладнення погоди, знає Тетяна Синько. Це буде фронтальна хвиля над нами. Надалі вона вже до 4 годин зміщається на схід, але на сході вона ще буде поливати. Уже від вівторка погода знову буде тільки ускладнюватися. Синоптики вчергове попереджають про сильні дощі. На додачу очікується град, грози та шквалисте посилення вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Переважно це буде захід і центральна частина. В іншій частині області дощі будуть значними і лише подекуди сильними. Найгірша ситуація якраз у нас на заході і в центрі – це Ужгородський район, це Мукачівський район, Хуський, Свалявський, Виноградівський. Після останніх інтенсивних дощів ситуація на річках трохи стабілізувалася. Але попереду знову опади і знову підвищення рівнів води. Хоча поки що про ризики паводків говорити зарано, але локальні проблеми можуть виникати у місцях, де немає водовідведення та у захаращеній місцевості. Очікуємо знову ж таки підвищення рівня води у верхів'ях на притоках 0,5-1,0 метра. Вже почався літній період, почався розвиток грозової активності, тому дуже можуть бути виникати локальні проблеми на маленьких водотоках. Це в першу чергу ми акцентуємо увагу на цього, це місцевий стік, це безпосередньо от такі малі водотоки. Що стосується температури повітря, то з середини тижня на кілька градусів похолодніше. В день температури будуть становити 17-22, а вночі 10-13 градусів, подекуди на низинах області до 15 градусів тепла. Навіть на високогір'ї температури будуть протягом дня і ночі 10-15 градусів тепла. Опади будуть весь тиждень, хоча з середи меншої інтенсивності. Проте ситуація, кажуть синоптики, досить складна. Тож продовжують слідкувати за погодними умовами. На мукачівських ринках у розпалі сезон весняних овочів. Огірки, помідори, перець та капуста майорять різними барвами. Що ж насправді купують містяни – перші вітаміни чи суміш нітратів – дізнавалися наші кореспонденти. Пані Марія вживає овочі, переважно вирощені на власному городі. Вважає, що ринкові можуть виявитися небезпечними для організму. Ну, багато тих оцих, як правильно сказати, нітратів. Вони зараз кроплять їх багато і дуже опасно для здоров'я. Спокусливі, проте чи завжди безпечні. Ранні овочі та зелень заполонили прилавки крамниць та ринків. Редиска, капуста та листя салату наче дібрані. Втім, багато мукачівців, як і пані Марія, не поспішають ними ласувати. Бояться нітратів.
Чекаю, доки будуть в мене свої землі будуть виростуть на огороді, тому що то все росте на хімії, селітри і все остальне. Я сама виросла, як кажуть, при огородові, і ми знаємо, що то воно є. Просто-напросто. Покупці зізнаються, що намагаються чим поменше вживати тепличні овочі та фрукти. Чекають, коли настане сезон. Стараємося входити, тому що да, люди говорять, ну є такі, да, тут, що вони дійсно бабушки, вони дійсно чесно обробляють без хімії. Ну, а так, ви вірите? Ну, якщо я там виросла на тій вулиці, я тим бабушкам вірю. Тому що вони наші знайомі і так далі. Та є й такі, кого нітратами не залякати. Вони можуть їсти фрукти прямо з прилавку. Ну, не провіряю. Не боїтеся? Ну, поки що нічого ще мені не було, але йду і їм на мету вже. Нічого мене вже не лякає. Нічого. Беру та і все. Не секрет, що загроза від нітратів може бути чималою, якщо їхній вміст у продуктах перевищує норму. Для організму вживання таких овочів супроводжується цілою низкою неприємних симптомів. Траплялися у вас колись випадки, можливо? Отравлення? Ні, не було ні разу. Скільки тут живу? 30 років живу. Нічого такого не було. А так нічого не було. От сільодку поїла є, а от клубніки нічого. У Держспоживслужбі нас запевнили, що всі продукти місцевих ринків і крамниць проходять відповідну перевірку і мають сертифікати якості. Є лабораторії, які перевіряють, є допустимі норми, які не шкідливі для громадян і для споживання людиною. Ці лабораторії кожен день перевіряють, видають відповідний сертифікат тим громадянам, які продають на ринках. А для магазину є офіційні лікарі, які теж перевіряють при отриманні відповідних овочів, ранніх і фруктів відповідний сертифікат на якість. Тобто перевіряє як акредитована лабораторія на ринку, так і є акредитовані відділи і лабораторії, є Закарпатська регіональна державна ветеринарна лабораторія. За словами пана Василя, продавець на вимогу покупця має надати сертифікат якості продуктів. Наша знімальна група вирішила перевірити це на практиці. А скажіть, будь ласка, от на ваші фрукти, у вас є сертифікат якості? От я хочу купити полуницю, у вас є сертифікат якості? Нема, є лабораторія. Ну, значить, у вас має, вона має надати вам сертифікат якості? Можливо, не скоро. Звісно, що є. А можна подивитися? Вливаю на самом деле теперь, как еще не принесли лабораторию. Нас каждый день перед лабораторией на анализ. Нанесу и пісня убила тут сертифікати. Жоден з продавців нам так і не надав сертифікат якості на свою продукцію. Отже, останнє слово лишається за покупцями. А от лікарі, в свою чергу, радять перестрахуватися. Добре помити придбані овочі або фрукти, на деякий час замочити у злегка підсоленій воді та обов'язково знімати шкірку. А також краще утриматися від споживання таких продуктів маленьким дітям, вагітним жінкам та особам, які мають проблеми з кишково-шлунковим трактом. 27 травня на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що з дитячого притулку у селищі Батів Берегівського району зникла неповнолітня дівчинка. На місці події поліцейські слідчо-оперативної групи встановили, що близько 18:30 дитина розмовляла по телефону, після чого вийшла за межі закладу і не повернулася. Поліція розшукує Габер Мелісу 2006 року народження. Її прикмети – зріст 150 см, волосся коротке, стрижка каре каштанового кольору. Була одягнена в білу куртку та темні штани. На правій руці мала гіпсову лангету. Поліція почала пошуки зниклої та звертається до громадян, котрим відоме місце перебування дитини, із проханням повідомити про це до Берегівського відділку поліції або за телефоном 102. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск вівторка. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Ризик підтоплень, ситуація на Закарпатті, перевірка газових лічильників, тотальний контроль. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!